Итак, друзі, всім привіт. Привіт. Сьогодні на рибалочці, сьогодні на диких озерах. Багато говорити не буду, бо немає смислу. Немає времени. І так же і часу. Приїхали сьогодні на дикі озера, на щуку, на Ризинці з Давидом половити щуку. Трофейну, звісно, щуку. Ось. Погода в нас сьогодні, друзі, трохи дощ, трохи вітер і пасмурно. Ну, по забобонам все, як кажуть, щуча погода. Ось. Але по календарю один, по одному повний нуль, по другому більш-менш, а по третьому взагалі сьогодні просто треш із риби буде. Ось. Тому будемо пробувати ловити, будемо дивитися, який з календарів буде сьогодні у нас більш правдивий. А то ж ви знаєте, як наш гідрометцентр. Погоду на завтра ми передамо післязавтра. Ось так і вони. Ось. Тепло сьогодні, да, десь приблизно там градусів 25, 24, 25. Так. Вода, друзі, ще тепла, чиста, але ще дуже багато трави. Тобто дуже багато це зацепів, ловимо там, сьогодні будемо ловити там на силікон, будемо пробувати воблери, ну якщо буде десь більш-менш чисто, ось. То ми побачимо, що з цього вийде. Ну як завжди, якщо вийде, буде серія, якщо не вийде, не буде серії. Що скажеш? Я думаю, рибалка буде удачна. Погода щуча. Будемо пробувати. Да. Та і час уже осінь на дворі, друзі. Тому якби коли осінь, тоді, як кажуть, і щука завжди приїде. Ось. Приїхали, були сьогодні, друзі, пару рибаків, ну вони перед нами. Ми сьогодні не рано, ми сьогодні з 9 години ранку десь на воді, не самого рання. Ну і будемо теж там не до самого темна. Тому що, мабуть, завтра у нас чекає Дніпро. Великі водойми, судаки, дракони, можливо, якщо все буде добре. Тому треба, щоб були сили. Тому так, друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Ну, а все далі побачите самі. Так, друзі, Давид робить речі, як завжди. Ловить дракони, да? А ну, дивись, щас это. Да все равно, ничего себе, зійшла. Щучка, да. А? Зразу же, да? Да, рабочая штучка, бачиш, яка така хитрая приманка. На карася, на карася. Да. Клас. Да, учитесь. Ребята. О, друзі, поклевочка. А ну давай под саку, бо щось так б'є. Диви, як б'є, ні хрена собі. Ого, хороша, ні хрена собі, друзі. Ого, друзі, оце дракон. Реальний дракон. Спінінг мішає, дивись. Ого. Дивіться, що робить, ні хрена собі. Диви, диви, хороший крокодайл. Зараз свічу зробить, мабуть. Диви, диви. Диви, опять спінінг мішає тобі. О. Хорошо, два. Хорошо. Два. Поздравляю, поздравляю. Бомба. Ай, да. Приместился? Да. Она сидела, ждала в засаде. Да. Блин, а який же ж кайф її ловити на ультралайт. Давай, сейчас. Тихо, тихо. Да. С тобой в разведку, конечно. Так ты ее держишь? Держу, да. Все. Что, уснула? Кого? Снасть? Она плавает? Что-то не вона. Да она не должна плавать вообще. Хуй вообще, забыл, что там было даже. Ох, пасть, диви. А, вот моя снасть. А, тут, да? Ні, це моя. Ох, друзі, дивіться, які
Девять всякий крокодил. Что ж она такая буйная, а? Ну, бачу, у меня всегда пацак рядом. Так, а ну зараз это. Не злая. Ага. Укусила тебя, да? Не, не укусила. Ну, дивись, что она мне наробила тут. Запутала все на свете. На, фотки сделай. Так, друзья, о, диви, як красиво, да? Mm-hmm. Бачи, яких ты драконів сьогодні тягаєш? Ну, я... Нічого пішов себе, тебе, да. Мілиш. Що, селфі? Да? Делаємо селфі і випускаємо? Ні, я не знаю, селфі не делаю. Так, що мені делати? На, обцінки. Скотина. Сучка, аккуратненько надо. О, все. Буде жить. Опс. Вообще красавчик. Скажи, а, шаришь. Как пахнет. Скажи рыбой. Рыба, да. Так, надо побольше, той первой. Да, надо поломать. Точнее, побить рекорд. Но это уже побольше первой. Заметь. У тебя следующий. Шо-шо? Пепку. А. У тебя побольше должно следующий. Еще больше, да. Но я ж говорю, что я за трешечкой приехал. Мне надо трешечка. 500-граммовочка, да? Шаришь в этой теме, это да? Же, ребят. Не-не-не, это не та. Ты же видишь, что та была боль серебристая, это больше золотистая. Не согласен, не согласен. Да, да, да. О, все, бач, блин, и руки даже не запачкай. Ну пипец. Смотри, просто. Просто пошла в травичку. Красавчик, блин. Вот так вот, друзья. Да. Это вам не мелочь по карманам тырить. Блин, ну ты, конечно, сегодня. Пока я занятый делом, блин, он рыбу ловит мою сегодня всю, блин. Все же приятно. Да ну это ж, блин. Вон, бачишь, ты почти сделал ей. Да. Можно, блядь. Я понимаю, что на эмоциях там заглон, да, глубокий, операция, да? А, зашибись, что жабры не пошкодила. Там аккуратно. Не, я за то, что она не пошкодила жабры, ну, значит, да. Будет жить. Дивись, что она уже стоит. Только ты вот здесь провела. Уже все, да? Ну, не все, он еще, может, поработает. Опс. Типа как раненый силикон, понял? Что? Тебе не нравится, что? Нет. Не? Очень странно. Может, на берегу обелечивают? Думаешь, подозрительно что-то, да? Так. Нам это не страшно, мы рыбу не берем. О, друзі, Давид, блін, так, виматываю, покайфуй, пока покайфуй. О, див. Ну, такая си, небольшая щучка, ну, видишь? Капец, в руки в объективный влазит. Операция. Я такая
непривычная после судака, понял? Ну, она скользкая, да. Судак он такой, более жестче. Вот, так она тут. За. Все. Дуй, дуй. Пошла, родимая. Пошла. Да, сегодня реально жор, тому я сьогодні відношу рибалку до жору. Дивись, з одного місця вже, блін, з десяток щук. Да? А все из-за того, що шарим в этой темі, да? Да, щось я дивлюсь, ти так не это, не устойчивий. В резинових лодках. Привик на катерах гонять, а тут надо бути більш обережнішим. А, друзики, знову покльовочка. О, що вона красива, як вона исполняє, а? Да-да-да. О, така ось маленька щучка. Опс. Так, вставай ти сюди. Нам давай драконів. Веди драконів. Що думаєш, ти нам надо? Эмоции, эмоции, який капец. Да, щука. Привет, маленькие щучки. Да. Вот она камеру не маленькая, на самом деле они большие. Килограмм два. Да. Да ну ты что, там такая колода и шла, бля. Да реально колода, да. О, друзі. О, що робить, а? Що робить, блін, а? Диви. Так, не витворяй, не витворяй вот это. Не займайся фігнею, щучка. Все равно сейчас тебе відпустимо. Ай, блін. Скользко, блін. Хапає жадно так, наче останній раз. Так, що ти дюраєшся, не дюраєшся. Та якийсь капець. Не займайся ерундою, щука. Щас ти тут у нас. Взяла безпечно, тому нічого з тобою не трапиться. Давай. Опс, і пішла. А, друзіки, покльовочка, зараз ми... А ну, давай свічу. Ой, красиво, як на камеру. Давай, давай, давай. А? А ну? Ну? Давай. Ой, єс, бач. Ай, як. Милота. Ой. Саме більше не люблю це. Це виводок того року, да? Та ні, почему? Ні, пролетний.
Ну така десь, да, вона десь росте около. Це її десь може до года чуть-чуть. Вже до года. Да. Так, ну що ти мені це пачкаєш? Давай, біжи. О, блин, дракон. Просто в траву зацепило сразу. Где? Что? Не, я просто вымотаю бы сейчас. О, ну, бачишь, кош такая. Да. О, сошла. Вообще по красоте, да? Да лучше так, чем это пачкаться. Так, клюнул дракон. Стандартный дракон. Хлюп, хлюп. Он уже не вытянет. Да. Упс, тихо, заякорь, заякорь. Ты хочешь, чтобы она ну, сама цепилась? Да. Не, она сильно засела за губу. Она за самый смак засела, понял? Ты что, ты не двигайся лучше. Она за самую этому корочку. Ой, смотрите, сужу. Ребят, за что тут с ней? Что? Ого, ей что-то шмальнуло. Я кто тогда? Реально ее что-то хотела схавать, здоровое, крупное. Ну да. Это именно шрам от этих, от зубов, не от сетки. Не, так она чистая, да. Это да, это шрам от зубов, это да. Хвать, понял, было. Тебе щучка вже сьогодні другий день народження, коротше. От такі справи. Друзі, дивіться, що поймали. Жирішок якийсь, блін. Ну, по крайней мере, похоже на жирішка. Такий м'ясистий. Оце, блін. Прям в камуші сидів, прикинь. Да. Зубов же нет, да, у него? Не, нет, у него, он же... Ну, даже карповый семейство. Да, но он такой, он хищный, он рыбой питается. Да, и он белый любит, Жерик любит белый, бородки ага. Белые. Это... Получается, тут Жерик есть. Угу. Получается, тут мамонты есть, Жерик. Должны быть, да. Блин, и тоже он бандит. Жерик вкусный? Угу. Ну, я жарил, классный. Жерик? О, пошел я, дивись. Да? Ну что ты, красава, блин. На новый вид рыбы знайшов. Друзі, Давид делает вещи. Оце пре, а? Друзі. Да. Смотри, как крокодила делала. Капец, ну моща. Мне показалось там десятку. Ну блин, хоть коли кажется и то, блин, приятно. Ну, конечно. Ты ж понимаешь, ты ж все-таки в надеждах. Не, ну это уже такая. Наверное, больше, да? Больше. Да. Чистая. Чистенькая, да. Угу. Вообще идеальная рыбка. И золотистая такая. Давай. Смотри, смотри. Не хочет. Опс. Шустрая. О, давай, давай. Нарежьте поклевочка. Долгожданненькая. Ох, что чуди, да? Диви, який Дракула. Сейчас идет. Она там уже, да, на краю, еще трохи. О, все, сейчас я... Все, да? Блин, повезло, не испачкался. Слышишь, тут эти рексы берут их да, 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 сумку, да. Повезло, не испачкался. Класс, друзья. Так, друзья, поклевочка уже. Вечер на дворе майже. О, это походу
Окунь. А не, маленькая щучка. Блин, такого я ще сьогодні не ловую, диви. Оце трофей, бачиш? Друзі, вже вечір, зараз вже йдемо помалесеньку додому. Риба була, друзі, активна майже це весь ранок, десь до обіду. А зараз вже скільки ми катаємося, нічого не хоче брати. Так ото, раз пару годин щось клюне і все. Уже змінили кучу приманок, да? На все, ловили на все. На пільки ра, на железо, на вертушки, так, на блера, силикон. На все, що тільки можна було, так і. Тому рибка щось закрила рота. Ну, зато дивіться, як класно. Ну от хіба, блін, нещуча погода, ось гляньте. Вітерець легенький, сонця немає. І як гарно, просто клас. І тепло, друзі, хоч немає сонця, вітер, але тепло, да? Тепло? Ось і я вам о том же, що тепло. Фух, ну що, тролимо далі. Це, друзі, ми тролингу не любимо, але коли переходимо з місця на місце, кажуть, щоб не в холосту, то думаємо, що хоча б в тролинг буде клювати чи ні. Ну вона навіть і в тролинг не хоче, друзі, брати. Тому що можна говорити про заброс, так? Якщо не тролить, то що? Тобто, звісно, і в заброс вона не буде брати, тим більше. Тому якось так. Друзі, знову пощастило поймати дракона. О, так це вже більший дракон, чуєш? Ну, не хороший, але диви, що робить, а? Що робить? Ну, бач, більший же. А? Чіткий, блін. І диви, як вона. Воблер, бачиш? Все прикол в тому, що воблер. Так з ним далі і тролль. От бачиш, воблер рішає. От це такі, оцей, я скажу. Блін, що я? Ну, стоп, ти ось. Найобнулись? Ти держись. Бо ти не опитний на такі, які самі. О, так. Ось, тому, друзі, це колір воблера орбіта. Ну, схожий на орбіта. Тому щука на нього клює. Ось така малиха, друзі, клюнула. Блін, ще й два гачка у пасті. Я не знаю, як її освободити цю безпечно, але постараюся. О, молодець, блін, і за жабру теж ухопила. Опс, жабру трошки, ну, не пошкодила. Випхав наружу, але вона стане на своє місце. В крові нема, жити буде, значить. Давай, біжи. Опс, пішла. Клас. Так, угомоні, та ламти свої. Чуси. Валиш сьогодні риб. Щука. Дракон. Базара нема. Угу, взяла, хорошо, що підцеплять класно. Та хорошо, що вона пахне. А не воняє. Громовую би впливали от
О, так, це теж емоції, адреналін. І все, хіранін. Ні? Ого, ну що, це дивиться вже така прилічна. То, да. Ну, друзі, хоч щось уже. Диви, який заглох, да? Оп, і сошла. Так красиво, да? Ага. І щупочка ще непогана. І так, друзі, ми вже на берегу, да? Що скажеш? То що, рибалка вдалась. Трофеев было мало, а так проклевывало. Клев был и с утра, и под вечер чуть-чуть. Неплохо. Да, да, друзья. Рыбалка, в принципе, нормально была. Сама активность была зранку. Потом закрыла рот до підвечора, можно сказать. И под вечер снова открыла рот. Але трофеев уже вечером не было. Тільки зранку. Тому уже темнее, сколько уже час. Начало сегодня, думаю. Они даже о, без 10. Уже 7 майже, друзі, да. Вечора. Бачите, темніє, так сонця сьогодні не було майже. Хмарно, під вечір штильно, погодка така. Головне, що тепло. Виїжджайте всі на рибалку, рибачте, займайтесь спортом. Да. І буде вам щастя, як кажуть. Кайфуйте, да? Кайфуйте. Да. Дишіть свіжим повітрям, щоб вас не брали ніякі болячки. Потому что на ВЛК спросят. Да, здорові ви чи хворі, да. Ось, тому так, друзі. Ось тут таке у нас місце. Сьогодні вже більш-менш срачу немає. Красиво тут. Да. Красиво, приятно, тихо, безлюдно. Це саме головне, да. Що нема людей. І ось наше місце спуску. Погода класна, дивіться, навіть дерева не шевеляться. Ми сьогодні кроваті принесли. Вот. Да. Надо. Думали з ночовкою, да? Передумали. Передумали, да. Поїдемо домой. Тому якось так, друзі. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. І все буде класно. Да. Не хвоста усім, не чушуї. І до зустрічі, друзі, на воді. Да? Пока. Да. Все. Тун-туру.